Херсонщині з діловим візитом перебував міністр з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Вадим Черниш. В рамках візиту міністр оглянув навчально-тренажерний комплекс Херсонської державної морської академії та зустрівся з колективом закладу. Тут дивитися, що змінюється, тут дивитися, як працюють допоміжні механізми. Ну і вони працюють як єдина команда. Тобто 8 курсантів тут, 8 точно така кімната там позаду нас. А це тільки на один вид визначено? Ні, різні. Тут є поверуться найбільш поширені. І що тут дуже важливо, що ми маємо змогу просто замінюючи програмне забезпечення, будь-який двигун, моделювати. Да, це дуже важливо, тому що судна модифікується, так? У нас є змога будь-яке судно тут орієнтувати роботу. Але головне навіть не це. Головне, от всі лабораторії, що ви будете бачити, то вони поєднані в єдину мережу, як одне судно. Тобто капітан може керувати машинним відділенням і іншими. Воно працює. Тобто і командна робота буде. Вже декілька років на базі Херсонського державного університету діє освітній центр «Крим-Україна», надаючи можливість вступити абітурієнтам з окупованих територій за спрощеною системою до українських вузів. Коли діти приїжджають сюди, і ми їм пояснюємо, що адаптовані для них завдання, що наші викладачі розуміють, що 4 роки дитина була поза межами україномовного середовища. Ну так. І ось такий настрій. І я вам хочу сказати, ось цього року у нас було дві крайнощі. Або людина приїжджає і з порогу говорить українською. Це свідомо ті, які йдуть вчитися. Або дитина приїжджає, батьки перелякано дивляться, але коли розуміють, що російською мовою, з ними нормально всі розмовляють. Що при виконанні завдань, там, де термінологічний педагог спокійно об'ясняє значення терміну. Что задания по украинскому языку для тех, кто проходит у нас аттестацию и поступление, адаптированы к уровню, скажем, общему уровню владения языком. И дети, которые крымские, ведь у них экзамен, который они сдают в уполномоченных школах, закрепленных за вузами, ведь там же экзамен только украинский язык, там нет литературы. Також відвідав міністр і Херсонську міську клінічну лікарню імені Лучанського. Під час прес-конференції Вадим Черниш розповів про роботу міністерства та зміни, що відбуваються на території Херсонщини, яка межує з Кримом та на території якої знаходиться 14 тисяч переселенців. Під час зустрічі з журналістами міністр оголосив подяки жителям області. Я вам скажу, що я, наприклад, задоволений тими можливостями, які створені для кримчан в закладах Херсонської області, в окремих закладах. І відношенням керівництва Херсонської обласної державної адміністрації, і не тільки керівництва, а й загалом всіх працівників адміністрації і населення. Знаєте, коли з людиною трапляється біда, ну, а окупація, я не знаю, життя забирають, волю забирають, майно забирають, позбавлено можливості спілкуватися, це біда. І хто може допомогти? А звичайно, це лягає на плечі простих українців. Херсонська область географічно найближча до повної території Криму. І всі, хто тут працює, повинні мати велике серце, щоб допомогти тим, хто страждає найбільше. І, на жаль, ресурсів у вас і своїх не вистачає на ваші власні проекти, а ви частину цього віддаєте нашим співгромадянам, які в складній ситуації. І це, до речі, велика справа, яка демонструє єдність всієї держави. Також нагороди отримали представники прикордонної та міграційної служби.